Що у мене в хаті можеш знайти штики, ну ж тисяч. А що ще є? А? А що ще є? Граната є, так? А? Ще граната є? Ну це я тобі сказав, бро. Я розказую, які вони герої. Я їх ненавиджу. Нерви. Нерви, алкоголь. Нерви почалися з того, що за товариство воєнне, бля, 24-го числа. Хотіли йти воювати? Я воював. Сусідом у нас були... Конфлікти були, так? Да? Були. Чому у вас конфлікт виник сьогодні? Ну, випивав. Разом з ним? Ну, і що? Випивав, ну, та що. Всі випивають. Ви коли дістали зброю, спочатку в кого вистрілили? Я вистрілив один єдинствений раз. Це був сусід і мати. Всьому, що я зробив, я дуже каюсь. Надійшов виклик про те, що невідома особа поранила двох осіб. Д'їхавши до двору, побачили, що стоїть декілька машин швидкої допомоги. Коли стояли з будинку, дана вищевказана особа почала рух на працівників поліції. Були змушені зупинити її і затримати. А коли ви прибули, який стан був потерпілих? Вони були вже в швидкій допомозі, стан був тяжкий. Розслідування злочинів скоєних проти життя та здоров'я особи слідчого управління ГУНП в Черкаській області. Так, один нестріляний і один стріляний. Чоловіка, якого підозрюють у вбивстві, а також замаху на вбивство, правоохоронці затримали у процесуальному порядку. Наразі він перебуває під вартою. Окрім того, слідчими відкрито ще одне кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. За процесуального керівництва Золотоніжської окружної прокуратури затриманому повідомили про підозру і зараз вирішують це питання щодо обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.